Для мене русський – це чудовище. Розумієш, як це було все гарно, як які всі були щасливі. Всі жили дуже класно. Отак, коли йдеш сюди, то бачиш цю всю картину, то вона, звичайно, дуже сильно пригнічує і дуже, дуже важко морально. Житловий комплекс «Континент» розташований біля залізничного вокзалу у Бучі. Він був домом для 600 сімей. Поки сюди не зайшли російські військові, вони використовували його ніби як базу. Висувалися звідси на позиції, обстрілювали сусідній Ірпінь і поверталися назад. Тут вони ночували, пиячили, грабували квартири, руйнували. Так тривало 3 тижні. І є люди, які весь цей час були тут. Тут моя родина, теща, дружина, ми тут проживали. Коли прийшла хвальона російська армія, нас закрили в підвалі. Вони як заїхали, і ми 21 день, нас не випускаючи, протримали там. 4 людини. Моя сім'я, мати, мій брат, я і охоронець з стоянки. Він теж не встиг уїхати і був з нами. Ну, ми їм розповіли, ну, що ми родина. Йдемте подивитись. Нам дуже повезло, що ми були тут. Ну, вони просто заходили, дивились ці умови, і вони казали, що заживо поховані. І це нас врятувало. Мама виходила. Мали на увазі вас, що ви все одно вже тут? Так, так. Що ми помремо. Приїжджіть, малий, все нормально, все нормально. Тебе ще не знайшли. Нас 8 котів і нас 4. Кормили котів, самі їли, на свічках гріли, придумали собі комфорочки, якось гріли, виживали, трошки хоч, щоб гаряче було, щоб. Отак спали. Добре, дякуємо вон кіцькам, що їх було 8 штук. І в обнімку вони назріли. Тут кругом пляшки від алкоголю валяються. Вони пили весь час чи що? Пили багато. Гуляли тут, я ж кажу, тут я виходив, тут у них день народження когось було, вони тут це. Для мене русський – це чудовище. Планування взагалі яке було? Це була окрема кімната. Тут висів годинник. Дуже довго я його обирала, годину простояла в черзі, він мав бути тут, ось тепер він, на жаль, тут, трошки пошкоджений. Тільки зробили ремонт, тобто в неї тільки внесли речі, тобто прикрасили і все. Тобто я ще тут і не встигла, в принципі, пожити. Ось бачите, це була спальня. Люстра втрималась, значить буде світло в будь-якому випадку. Це прикро, тому що, в принципі, все життя налаштовувався, да, там розвивався, хотів чогось кращого, там, аби, там, робив собі ремонт, там, планував собі майбутнє. Ось, а наразі вже тепер розумію, що слава Богу, що живі, тому що дійсно цінності дуже змінилися. Ти прокинувся, да, ти живий, твої друзі живі, твої родичі живі, ти це почула і тобі вже добре. Звичайно, ну, ось я коли вже приїхала сюди і зайшла там на територію комплексу, вже йшла до себе. І дійсно розумієш, як це було все гарно, як які всі були щасливі, сусіди, друзі. Ти кожен день бачив посмішки, да? Тобто всі жили дуже класно, ну справді всі були щасливі. Наразі, ну це дуже боляче, ось, але знову ж таки, з чим порівнювати, якщо взяти стіни, то все ж таки можна буде якось з часом відновити. А якщо взяти загальну, да, кількість горя, яку наробили, когось і близьких немає, когось життя немає, то в принципі, що робити? Будемо жити далі, будемо встановлювати, будувати, що робити? Життя продовжується в будь-якому випадку.
Не будемо складати руки, будемо боротися і відновлювати наші домівки, наші житли, наші території, наші міста, хто як зможе. А ця квартира, в якій, я так розумію, жили російські солдати? Так, так, тут жили, схоже на те, що вони жили, тому що ми знайшли залишки їх сухпайків, той запах, який вони залишили, який після себе, що неможливо тут знаходитися. Ну, от, значить, воно тут все було на столі, в такому безладі, ну, зараз теж безлад, звичайно. От, ось їх сухпайки лежать. Монополія, це теж не наш тут. Наш, тут у вас це не ваше? Це не наше, це не наше. Діти дорослі вже виросли, студенти. Тобто, виходить, вони це вкрали в чиїсь іншій квартирі, принесли ваше? Ну, мабуть, так. Тут у нас досить таки багато інших речей, не з нашої квартири. Наприклад, матрац не наш, це точно не наш. І там лежить на підлозі теж матрац не наш. Тобто, вони принесли, вони тут ночували і жили. Ось іще пайки. От. Можна миритися, я хочу сказати, що ще порівняно, я бачу, що по комплексу ситуація набагато гірша. Але морально, напевно, тяжко розуміти, що це житло, на яке ви там... Ну, справа в тому, що морально, можливо, важко, але якщо, допустимо, починаєш згадувати ну, і оцінювати те, що трапилося з людьми в Бучі, то це така мілочь порівняно з цим всім іншим. Це все можна відновити, і, якби, а людей ж вже не можна вже повернути назад. Тих, хто кого побивали, кого тортури до ними здійснювали, от, гвалтували жінок, дітей вбивали. От тому, коли йдеш сюди, то бачиш цю всю картину, то вона, звичайно, дуже сильно пригнічує. І це дуже, дуже важко морально витримувати. І враховуючи, що насправді Буча, мабуть, одне з найкращих місць, де можна жити. І бачити такий контраст, це насправді дуже сильно вражає і дуже сильно так, пригнічує. Взагалі цей житловий комплекс ще навіть не закінчили. Ось тут добудовували його останню секцію, і всередині березня символічно над краном на горі здійняли синьо-жовтий прапор. За розповідями місцевих це дуже дратувало росіян. Вони намагалися поцілити у прапор аби збити його, але натомість лише пошкодили кран. Ну і в якомусь сенсі ця картина нагадує Бучу загалом. Понищена, понівечена, але під синьо-жовтим прапором.